Один, два, три, запис пішла. Всім привіт, з вами Деніс Френлі. Коротше, так як я обіцяв, що я там обіцяв, пару днів назад, ще 4 серпня, що я мав купити ті снеки, але не купив, бо захотів мілки, так ось сьогодні я вже дотримався обіцянки, і 7 серпня я їх вже купив. Ось такі снеки попкорнові. Я казав, снеки попкорнові зі смаком паприки. Все. Лишилося лише заставку нам почати, тому поїхали, коротше. Деніс Френлі реагує, Деніс Френлі реагує. Ой, сьогодні він буде реагувати на снеки попкорнові, корнові, корнові. Блін, друзі, я хотів б записати коментарі. Я ще навіть написав, прокоментували, я там мав... І, блін, я забув записати. Чекайте, йду я щось порішаю, якщо вийде, то я зараз прийду, коротше. Коротше, так мені вдалося, я, коротше, зараз прочитаю з телефону, бо я думав, що мені не вдасться з телефону, але все-таки вдасться. Ось, бачите, вчора останній ролик за вчора виклив про солодкий язик уже 2000 на секундочку, за 17 годин на секундочку. Це великий результат для мене. Дальше. Просто язик 1300 переглядів, солодкий язик 1700. І тут під Федеріко, чекайте, це що? Я доїдаю. Ага, теж язик, 2200. Переглядів, файно, файно, хлопці, дивитесь. Ще б великі реакції дивилися. Ну, коротше, дивлюся якраз мілкою реакція. То ми якраз набрали 222 переглядів, файно. Якраз за 4 число. Тобто тут якраз добре, 200 переглядів ми набрали якраз на мілці. Все-таки залетіло в рекомендації. Ну, добре, а зараз зачитаємо під вчорашнім роликом. Оце реакція... Ну, давайте вже, як взяв телефон, зачитаю на всі коментарі. Добре. 27 хвилин назад, айфон, айфонович. Так, можеш показати свою першу реакцію на цукерки. Добре, найду силку, покажу. Валерія Коваленка, покажи свою першу реакцію з 2020 року. Найду, покажу. Знову коментарі, лишити силку на... Байдуже, на свою першу реакцію, байдуже, що російську, просто залиши мені цікаво. Добре, найду, скину. Я бачу, ви так багато просите, я вам лишу. Бажаю удачі на роботі, Рома Василенко. Дуже дякую, Валерія Коваленко. А де той скетч про спінер? Ну, тоді, коли у березні я мусив закрити всі ролики, щоб мені знову другий страйк не прилетів від музикантів, я позакривав свій відео. Ну, десь повідкриваю ті всі свої перші старі ролики і побачите. Але у мене на каналі буде 1000 чимось відео, бо і 2000. Не знаю, що ти, Валерія, знайдеш. Ну, коротше, скетч про спінер. Потім десь собі уведеш і може виб'є тобі. Називається «Залежний від спінера». Далі Валерія пише, так я чекала реакцію на Оро, але нічого, пізніше знімеш. Добре, знімлю. Може завтра або післязавтра. Післязавтра, скоріш всього. Знову пише, в тебе коли день народження? Не повіриш, але в мене день народження. Уяви собі, завтра. 8 серпня, от. Ну, я казав, що того року ж в мене, ну, але Валерія, може, нова у мене підписниця, Валерія Коваленко, тому і не знає. Завтра у мене день народження, і ми завтра будемо реагувати реакцію на торт. Ми, взагалі-то, сьогодні святкували, бо неділя, та й там родиною купили сьогодні торт. Але я собі подумав, по-перше, я повинен був купити ці снеки, 7 серпня їх купив, по-друге, хочу прореагувати на торт на день народження. Так, ви скажете, ти казав, що на суші, ну, розумієте, поки що суші мені не вийде купити, бо вони дуже дорогі. Вийде, я куплю, але просто завтра реакція на торт, а на суші десь пізніше. Вийде, я знаю, пообіцяв, десь вийде. Ну, не знаю поки що, яке число, але когось числа вийде. Добре, а продовжуємо далі. Так. Олександр Ткачук, спочатку смачно, на початку відео і в кінці відео не смачно. Ну так, бо я сказав, бо розумієш, спочатку було солодке, потім воно починає вже таке надоїдати, воно потім щось язик трошки боліти, від цього солодкого починає після пару штук. І тому я цей... Тому вже і не смачне в кінці, розумієш? Так, наступний коментарій. Ден Клентон. Мені здається, ти з'їв 7 язиків. Ну так, якщо... У мене було 10 штук, 3 штуки ми ще лишили, лишається 7. Тому ти правильно сказав, я думаю. Ага, лайк. Ну добре, потім поставлю, бо це не з мого аккаунта. Коротше, Міша Рушевський, не всі школьники це купують. Ну, може не всі. Ти з'їв, здається, 7 штук. Правильно, 7 правильно. Знайди, будь ласка, відео на першу свою реакцію з 2020. Це вже, походу, повтор коментарі. Добре, все, коменти зачитані. Можемо приступати до реакшн. Що ж, друзі, мої солодкі, видите, добре, що ми зачитали.
Тепер можемо що? Переступати до моєї реакції. Що ж, друзі? Скільки буду це казати, що ж, друзі? Я цей одіваю свої суперокуляри, щоб ми з вами прореагували на цей суперпродукт. Ну і такі справи. Я реально почав зйомку і забув за коментарі. Ну нічого, зато вас сьогодні більшість. Зато я всіх прочитав, які ви, що, залишили коментарі вчора під роликом. Тому вже обіжатися ніхто не буде, наоборот, подякуйте, бо я не один зачитав коментар, а декілька. Ну всі, які поки що на даний час вилучили. Будеш там, ще допишуть до цього відео коментар, вже не зачитаю. Але зачитав, хто успів до сьогодні. Ну, попали в ролик, коротше, так. Так. Що це у нас? Так, що це у нас? Попкорнові... Коротше, снеки попкорнові пара, паприка. О, ніфіга собі. Та це... Я в шоці, слухайте. Ніфіга собі. Я думав, мені це не сподобається, тому я це не брав. Дивіться, те відчуття, коли пачечка обманлива. Поясню, чого. Дивіться, на вигляд, як якісь, пам'ятаєте, хлібці рису. Якісь риси. А тут як чіпсина. Нічого собі. Я думаю, беру... Одну пачку, бо, думаю, це якісь, ну, бачите самі, рисові. Думаю, це рисові, а це не рисові, це чіпсина. І ця штука 16 гривень до того ж коштувала, я думав, на 8 коштує. Я подивився 16 гривень, я такий подумав, блін, це рисові чіпси, рисові снеки з попкорнові. Ще пише попкорнове, але тут бачу щось не дуже. Я думаю, беру одну пачку, вдруг не сподобається. Бачу, що мені зараз сподобається, походу. Ну, добре. Там ще зі смаком цибулі і з оригінальній сіллю. Так що ще візьму пізніше. Дві пачки. Добре, від 0 до 10, let's go. Це чіпси. А. Так, треба досолювати. Трохи так, попкорнові. Трохи ресові, так. Ну, але загалом чіпсина, так. Як чіпси. Зараз на 8 балів, попередні на 7. Бо багато приправи. Поп'ям чкрап. Чрап. Я просто думав, що мені не сподобається, мені сподобалось. Інколи так буває. Ілюмінат. Тепер ви знаєте, що ілюмінат прихований в цій пачці. Ха. Ну нічого, одна пачка, менше будете дивитися мій контент. Глютен фрі. До речі, це знову польське. Так ось. Не скажу, що прям супер, але на 8 балів буде. Зараз рубрика «Почитай дату». Значить, о 10.34 створили. 15 квітня 22 до 15 січня 23. Понятно. Поп-ін. Поп-ін. А, чекайте, що? Хе, і назва обманлива. Пише поп-ін чрап. Я думав, пише попкорн. Снеки попкорн. А, так ж правильно. Снеки попкорнові, значить не обманлива. Ну а чого, як ти відкриваєш і чіпси, на не дуже попкорного нічого немає.
Я сам не розумію, що тут такого. Ну, всередині попкорном не чути. Може, типа попкорн, в стилі попкорн, щось таке. Але зато я знаю, що треба буде це повторити з іншими новими смаками і це купити. А що я там сказав? Значить так, 8 серпня на торт завтра реакцію чекайте, 9 серпня на Оро. Тому ось весь список, що вийде. Ну і 10 ви знаєте. Я подивлюся, що 10-го. Не знаю, чи кіндер вийде. Подивимося. Я нагадав, що ми знімали з вами того року у вересні не запий челендж. Так ось я вже хочу запити. Можна накупити багато соленої їжі і поставити собою напій. Якщо я з'їм і не зап'ю, значить я виграв. Якщо я з'їм і в середині ролика чи під кінець захочу пити, значить я програв. О, от вам новий контент. Ну це вже був цей контент, але можна його зняти. Але це десь може в 10-х числах я це зніму. Треба накупити дуже... О, я знаю, що треба купити. Є лейс. Зі смаком васабі. Васабі капецьки пекельний. І дуже від васабі хочеться пити. Оце можна зняти. Але я вже васабі з вами їв. Але можна просто не запити челендж. І перевірити. Купити воду, купити лейс. Зі смаком васабі. І перевірити. Якщо я захочу пити, значить я програв. Якщо я протримуюсь, значить не запив челендж. Чому такі справи? Бо це не рахується, ну теж перч, ну зі смаком перця, але воно не особо пекельне. Але тут те відчуття, коли у пачці краще, ніж на малюнку. Бо завжди на малюнку краще намальовано, ніж то, що у пачці. Тому що, наприклад, намалюють там рулет на пачці. На малюнку такий апетитний рулет. А ти відкриваєш упаковку, а у упаковці помнутий такий не дуже яскравий рулет. Ну такий, але він смачний, але на вигляд жахливий. А тут наоборот. А тут жахливо намальовано, типу ж це якісь рисові штуки, ти відкриваєш, а це тупо чіпси. А чіпси це краще, ніж попкорн. Тому я не поняла. Без олії пальмової, це я вже розумію, на польському написано. Мені тлус-цусту, а напевно 60% меленого цукру, тлус-цусту, цукру напевно. Ну ці снеки мене здивували там. Чому я хотів брати 4-го або 7-го? Бо 4-й і 7-й таке собі число. Я думаю, що це реально не дуже смачне, а це менше-більш нормально. Коротше, треба повторити. Все, я доїдаю. Алло.
На чіпси воно не йде. Чіпси краще, Лейс, так. Але це теж можна їсти. Ну, як це? На пачці таке рисове. А, зрозумів. Коротше, це не рис. Це просто такий дизайн. Ну, нібито, що здається, що це рис. По-чесному, тут це не рисові. Не попкорнові. Це просто чіпси, та й все. Чекайте, хочу доїсти. Але... зі смаком цибулі, напевно, брати не буду. Я ще візьму зі смаком солі тоді. Але може зі смаком цибулі теж візьму. Подивимося, в принципі, це не справжня цибуля, це просто її смак. Імітація смаку. Тому, подивимося. Коротше, ось такі були снеки. Бачите, все доїв. Ну, ще не бачите, тепер бачите. Все ми з вами доїли до останньої крихти. Ну, не до останньої. Тепер до останньої. Коротше, все. З вами був, як завжди, Денис Френі. Всім гарного дня. Дякую за перегляд цього відео. Можете поставити коментарі, написати. Я хотів сказати. Можете поставити коментарі, написати лайк і натиснути на підписку. Отак по-своєму. Коротше, побачимо завтра у новій реакції. І сьогодні чекайте YouTube шорти. Вийде сьогодні 8 шортів. Тому їх очікуйте. Всім пока-пока. Бувайте. Ой, поїли. Ну так собі, не дуже. Чіпси, звичайно, краще. Ну, але вже. Пока.